нет, тем более, что идет война, поэтому нужно какие-то более жесткие меры, на мой взгляд, конечно, да. И многие вещи, связанные с бывшей русификацией, их нужно действительно отменять. Такое мое мнение. Звичайно, да. Після початку війни попит на українську літературу, на українських письменників дуже виріс. Тому я думаю, якщо почнуть друкуватися нові письменники, якщо почнуть друкуватися там і будуть виходити навіть старі видання, але в якомусь новому оформленні, це буде тільки прекрасно. Тому що в нас, ще раз повторюся, в нас дуже багато письменників, які немає можливості просто друкуватися. Я думаю, що... Власне, до мене, я перечитала дуже багато літератури російської, знаю письменників російських і поезія, любила її і люблю, але скажу чесно, що 24 лютого воно для мене вмерло. Просто вмерло так само, як і вмерла мова, якою я розмовляла з дитинства, з народження. Я і моя мама, і моя сім'я, ми знаємо, володіємо і спілкуємося. Але 24 лютого, вона вмерла. І ця мова... А никак, ее невозможно исполнить. Они сделали этот закон, а как его исполнять, никто не знает. Ну как сейчас, вот взять эти книги, вынести на улицу, поджечь их, что ли? Знаете, то, что делается, война, которая у нас с Россией, это очень серьезно. А то, что делается изнутри, вот эти, на сегодняшний день, я считаю, что такие законы принимать вообще не актуально. Сейчас есть более серьезные проблемы. А это, как по мне, это просто какой-то детский сад и пинание пасочек.